І знову в ефірі програма «За філіжанкою кави». І ми знову будемо говорити про нашу історію. Бо мусимо пам'ятати, маємо пам'ятати, маємо знати. Маємо розповісти свою історію дітям і онукам. Ми олюднюємо її, тому що не просто записи, не просто історичні факти, людські долі. Отож, сьогодні у нашій програмі беруть участь калушани. Це пан Мирослав Гнибіда, це пан Олег Відливаний, який є науковим працівником Меморіального музею «Калузька в'язниця», і пан Іван Тимів, старший науковий працівник Калузького краєзнавчого музею. Ось такі серйозні і поважні гості сьогодні у нас за філіжанкою кави. А темою нашої розмови буде подія, яка відбулася у Калуші не так давно. Там встановили пам'ятник. Що стало причиною для того, аби цей пам'ятник було встановлено? Я хотіла б спитати вас, пане Іване. Ну, причиною встановлення пам'ятника була трагічна подія 4 листопада 1943 року. Розстріл учнів Калузької торговельної школи, здійснений гестапівцями. І з нагоди вшанування цієї трагічної події у Калуші вже двічі відкрито пам'ятник, тому що був ще пам'ятник, пам'ятна стела 1993 року, а тепер недавно, 30 червня цього року, відкрито новий барельєф, який виконав наш скульптор Ігор Семак, який уособлює, власне, цю трагічну подію. Пане Олеже, чи випадково була вибрана дата 30 червня? Зовсім не випадково. 30 червня, як ми знаємо, це дуже важлива дата в нашій історії, тому що саме 30 червня 1941 року організації українських націоналістів у Львові було проголошено акт відновлення української державності. Окрім того, саме цього дня народився відомий нам Шухевич. Роман Шухевич. Роман Шухевич, і, пане Олеже, а чому ваш меморіальний музей називається «Калузька в'язниця»? Справа в тому, що музей наш знаходиться в центральній частині міста, і так склалось, що в минулому тут справді був спочатку слідчий ізолятор, це за часів міжвоєнного періоду, а вже пізніше, коли сюди прийшла радянська влада, німецька нацистська влада, і потім повернулося, знову ж таки, другий прихід совітів, як ми кажемо, тут була справжня тюрма, і тюрма для політичних в'язнів, в основному якраз 1944, 45, 46 роки, ми знаємо, що тут розстрілювали, затримували людей, і вони там перебували. В основному це були люди, які були причетні до таких організацій, як Організація українських націоналістів, як Українська повстанська армія, які виборювали незалежність для України, для Калуша. І так склалось, що в 2013 році було передано приміщення підвальне для створення музею, а в 2017 році повністю приміщення вже належить Меморіальному музею «Калузька в'язниця». І тут ми розповідаємо всім про історію Калуша від початку ХХ століття і не тільки, про цю історію національно-визвольної боротьби, таким чином вшановуючи тих калушан, які віддали своє життя за незалежність України. У кожному містечку, у кожному селі, у кожному великому місті були люди, які виборювали нашу з вами незалежність. Якщо хтось каже, що ця незалежність просто так упала нам з неба, що це випадок, як, до речі, дуже люблять повторювати російські ідеологи, то це не так. За кожну хвилину, за кожен день волі хтось віддавав життя. Пам'ятник, про який ми говоримо у Калуші, це
пам'ятник, наскільки я розумію, цілком молодим людям. І таке відбувалося скрізь у нас на Прикарпатті. Знаю з розповідей мами, що і в Коломиї на ринку були повішані молоді люди, гімназисти, яких просто назвали, що вони члени ОУН. Ті хлопці не повернулися більше до свого класу, з якого були забрані, не повернулися до своїх домівок, а їхні тіла довго забороняли забрати. Таке ж сталося і в Калуші. І це теж були молоді люди. Так, фактично, це люди, хлопці, дівчата 14-18 років, які навчалися у Калузькій торгівельній школі. Ця школа була заснована у вересні 1941 року українським географом, істориком, колекціонером Михайлом Гуцуляком. Він був відданий своїй справі, справі педагогіки, виховання. І фактично він заснував у Калуші оцю торгівельну школу, який навчалося, за його даними, 150 учнів. Ну, є відомості, що було значно більше. Ми видали спеціальну книгу, яка присвячена учням Калузької торгівельної школи. Вона вийшла у серії «Калузькі історичні студії». Це другий том і присвячена 75-м роковинам загибелі учнів Калузької торгівельної школи та 76-й річниці створення Української повстанської армії. Книга вийшла завдяки фінансовій підтримці Калузької міської ради, бо в нас діє комісія з підтримки місцевого книговидання, і ми вже цьогоріч видали третій том, правда, він присвячений 150-річчю просвіти, але це дуже приємно, що нас влада підтримує, нам влада допомагає, і ми, це нас, кажуть, спонукає до творчої праці. Знаєте, ви сказали 14-18 років, а я подумала собі, що ось де мали бути наші фінансисти, де мали бути наші підприємці, де мали бути ті люди, які повинні були піднімати Україну, давати їй розвиток, виводити її на європейські горизонти. Їх не стало. Але живе пам'ять. І ось сьогодні у нас за цим столиком пан Мирослав Гнебіда, калузький підприємець. Власне, його родича було замордовано в ті далекі роки. Чи пам'ятають у вас, у родині вашого родича? Звичайно, звичайно, що пам'ятають. Як його звали? І Мирослав. І, мене, і ви названі мене Мирославом? Названі в честь нього, так якби. Ким він вам приходиться? Він є моєї мами брат, тобто мені… Вашої матері рідний брат? Так, так. Ну, в ті часи я більше згадую ще від бабусі, як мені розказувала за цей випадок, як це було. Зраненька, в 6-й ранку, стук в двері, у вікна, вриваються в хату, хлопці ще спали, як то кажуть, і так напівголених їх в машину. Ще якийсь там конвоїр, так на польсько-ламаній мові, каже, давайте їм швиденько щось там приготуйте на дорогу, бо… І коли той мама, бабця, бабуся почала готувати на дорогу їм щось, то другий вже сказав, їм це вже не пригодиться, що ніби… І так їх забрали відразу на Франківськ, а вже через тиждень привезли побитих, помордованих. Настільки вони були побиті, що їх привезли на площоринок тоді, ну, калушани ж пізнавали один одного, де були однокласники, знайомі,
то вони їх не могли навіть впізнати, коли їх почали викидати з машини перед розстрілом цим. Вони були тільки в нижньому білі, сині, побиті настільки, що впізнати їх було вже неможливо. Кожен окупант поводить себе так. Кожен окупант несе в Україну горе, несе біль, несе смерть. Але здається мені, що тут є якась особлива подія і особлива річ. Адже це зовсім молоді люди. В 14-18 років це ще майже діти. Як же ж так сталося? Чи насправді вони були членами ОУН? Хто видав? Дійсно, ця трагічна подія пов'язана із причетністю наших учнів торгівельної школи до молодіжної організації українських націоналістів. І є окремі такі переконливі факти, які засвідчуються і документами, і очевидцями подій, про те, що в дійсності один із учнів на ім'я Йосип Країнський працював у фірмі «Ульріх», і там була співпрацівниця, якій він симпатизував, принаймні про це говорить Василь Яшан, такий авторитетний автор книги «Під бронатним чоботом». Ось, і він наголошує на тому, що вона була «Volksdeutscher», належала до «Volksdeutsch», але між ними були якась симпатія, можливо, більше, ніж дружба. І що вона десь замітила у тому бюрі, в столі, якісь дивні документи, списки, це були списки учасників ОУН, і поцупила ці списки і передала до німецької влади. І далі, пане Олеже, це вже була справа така накатана. Є списки, є прізвища. І за цим йшло знищення, фізичне знищення? Так, їх було заарештовано наприкінці жовтня місяця, затримано. І спочатку їх допитували, звичайно, таки. За кілька днів з тих історичних даних, що ми маємо, дізнаємось, що у четвер, якраз за кілька днів, 4 листопада, їх було вивезено в центр нашого міста, тодішній це площа Ринок, там, де якраз знаходились найбільше людей, найбільше торгівців. І це все на очах в мешканців міста було зроблено спеціально для того, щоб залякати їх, щоб показати, якою є потужною тодішня німецька вже окупаційна влада. І розстріляли на очах у людей молодих учнів торгівельної школи, яким декому з них навіть не було 18 років, тобто не досягли повноліття. Скільки їх було? Таких учнів було 11, а 12-тим була доросла людина. Це батько був. Так, так. Батько одного з тих учнів? Так, він випадково був на тому ж ринку і побачив… Дітей, яких забирають. Пізнав свого сина. І він кинувся… Якби допомогти, розібратися, а вони без розговору, як кажуть, і батька під стіну. І розстріляли і батька. Так, це була показова така акція гітлерівців, які хотіли дійсно залякати. Вони взагалі заявляли про те відкрито, що українська інтелігенція, з претензією до української інтелігенції, що ми вас визволили, звільнили, а ви тепер бунтуєте проти нас, і ми вам покажемо. Це, звичайно, була допомога поляків, бо поляки не сприймали це. І, звичайно, трагедія закінчилася тим, що ми, на жаль, сьогодні не можемо точно сказати, де знаходяться тіла цих людей. Відомо так, що вони їх спочатку забрали в Калузьке Кріпо, воно знаходилося на вулиці Колійовій, потім Калініна, а тепер Грушевська.
Грушевського. Ось, і звідти забрали до Станіславова, після тих тортур перевезли назад сюди, у Калуш, і там, як було сказано, на Ринковій площі великій кількості людей і батьків. І причому їх було поставлено так, що вони були, дивилися на своїх батьків у момент втрати. Це було спеціально зроблено, психологічно. Ваша бабуся була на тій акції? Була? Ні, не була, тому що викликали всіх батьків в той момент, хто міг, викликали нібито у Франківськ, там, що можуть передати, передачку ніби дати. І мама поїхала до Франківського. І що вони зробили? Поки мама поїхала до Франківська, вони тим часом привезли дітей у Калуш. І, але була присутня сестра, яка працювала поряд у німецькому магазині, то вона також пізнала, там почала істерика, крики, то її дівчата закрили, заштовхали в таку кладовку, закрили, бо її б розстріляли, от, і щоб вона не вирвалася ніби на допомогу братові. Ну, от такий я знаю випадок. Але я би ще додав до сказаного, що тут можна зауважити саме головне, ви кажете, підлітки, діти. Так, діти, але є маленьке «но». А що ж виходить? Чи це польська влада була окупантом, чи це була радянська влада окупантом, чи це була німецька влада? Немає значення. Вони могли арештувати і випустити на волю вбивцю, злодія. Ну, коли мова йде про ОУН, про українського націоналіста, закінчувалося отим, що закінчилося. Тому це би мало бути, мабуть, для теперішньої молоді, мені здається, прикладом таким. І уроком, мабуть. І для наших можновладців, які при владі, що означає, чим це може закінчитись, і хто такий український націоналіст. Кого бояться найбільше? Незламного. Незламного, того, хто має дух, того, хто має відчуття рідної землі, того, хто любить свою землю, свій народ, свою сім'ю і свою родину. Ця подія сколихнула Калущину, ця подія сколихує її і далі, і тому відкриття пам'ятника було велелюдним. Там було багато людей і багато молоді, бо пам'ять, вона вічна, вона живе у наших серцях, вона тривожить нас, вона змушує нас думати. Йдемо до Дня Незалежності України. Цей день могли б зустрічати і ті юні калушани, яких розстріляла окупаційна влада, але вони не дожили. Це їхній і їхній вклад у тому, що ми з вами цю незалежність маємо. Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України. Зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні мов гранів. Плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україна! Україна! Свята Бати Герой! Свята Бати Герой! Іди до Флектимо! Іди до Серцемо! За твою славу! За твою славу! За твою святій день! За твою святій день! Нехай душа!
велику суть, для усіх єдину наш гордий клич народові несе вітчизні. Пане Мирославе, ви дуже добре сказали. Ви сказали про те, що ці люди мали дух, ці люди мали розуміння, ці люди знали, що таке воля, ці люди знали, що таке свобода, ці люди дуже добре розуміли, що таке Україна. Це, мабуть, і є той справжній патріотизм і справжній героїзм, пане Олеже? Звичайно. Це справді, як ми говорили, це приклад того героїзму. І хотів би сказати, що у нас на Калущині таких прикладів є багато. Тобто не тільки оцей, є і інші історії, і ми досліджуємо їх, і так само робимо спеціальні приурочені заходи до цих подій. Пошукова робота не зупиняється, пане Іване? Так, ми продовжуємо. Цікаво, що ми хочемо далі, не дивлячись на те, що видана книжка, це вже пішла розголос інформації про ці події. Люди приходять, приносять нам фотографії колишніх учнів. Ну, наприклад, недавно приходила Емілія Андрієвна, кандидат історичних наук. Її мама теж була у тій школі. Вона принесла нам фотографію, розказала не про обставини, підготувала статтю до наступного нашого збірника, знову ж таки, на тему причин загибелі учнів Калузької торгівельної школи. Так що ця робота ведеться. Ну і, звичайно, багато, добре Олег сказав, що не лише ця подія 4 листопада, а 4 грудня 44-го року у Новиці так само були розстріляні люди. Гітлерівці взагалі для остраху планували такі каральні акції, навіть без причин. Просто для того, щоб, скажімо, перевірити посвідки або свайси, вони знаючи наперед, що люди цих документів не мають, що сказали, що організовували такі акції. Ну, а якщо вже, скажімо, вбили німця десь, скажімо, так як це було у Бабині-Зарічному у березні-квітні 44-го року, ну, там взагалі ціла акція була спрямована на село як відплатна акція. Тому таких випадків було дуже багато. Навіть у Калуші просто людей могли без причини захоплювати, арештовувати, виясняти їхнє становище, наявність документів і так далі, а потім відпускати або не відпускати. Ну, тому ми маємо багато прикладів, багато епізодів, які ще не є дослідженими. Варто сказати, що керівником цієї акції у Калуші у листопаді 43-го року був один з молодших офіцерів німецьких, унтершарфюрер СС Вільгельм Асман. Він керував цими акціями і розстрілом. Ось він займався, причому він займав доволі таку неоднозначну позицію. З другого боку, він був якби захисником себе, позиціонував як захисник українців, а з другого боку, він кажуть, займався такими справами, як пошук і знищення українців. Історію треба вивчати, історію треба знати. І все ж. Головна пам'ять, та пам'ять, яка залишається з нами на все життя, яку передаємо своїм дітям і онукам, це пам'ять, яку береже
сім'я. У вас пам'ятають, згадують, бережуть? Звичайно. Ну, як не пам'ятати? І фотографії збереглися. Ну, вже відійшли, як кажуть, і сестра його по віку відійшла вже. Але пам'ять, як я вже казав, це є і взірець для молоді. І пам'ять жива. Вона живе, вона робить нас людьми, вона робить нас громадянами. Окупант, завойовник завжди випробовує. Випробовує націю на міцність, випробовує націю на реакцію, випробовує націю на свідомість. Українці завжди були свідомими, завжди були відважними, завжди свою державу, свою волю і свою свободу цінували більше від себе. Ось таку історію розповіли ми вам сьогодні. Але це тільки штрихи до великої історії нашої держави. З таких штрихів, з таких окремих подій складається боротьба за незалежну Україну. Сьогодні в цій боротьбі ми з вами зробімо все для того, аби Україну ніхто і ніколи не поставив на коліна. Я дякую калушанам, які приїхали і взяли участь сьогодні у нашій програмі. Я дякую всім, хто допоміг нам створити цю програму і розповісти вам про непросту історію сім'ї, родин, краю, держави. Ось і все, на все добре. Бережімо себе, любімо себе. Ми один народ, ми одна нація.